Учні завдання 12 і 11 – записати собі на крайню дошку, поставити до рівня і виконати. І всі приклади і дії в стовпчик мають бути в зошиті. Світ математики її захопив ще в юнацькі роки. За плечима шкільної кар'єри пані Марини майже 20 років праці в Ізянській загальноосвітній школі. Відтак про обрання математичного фаху для навчання в Ужну не шкодує ані скільки. Тим паче вчительський талант до комунікації з учнями приніс чимало втішних результатів уже після року роботи. Математика – це логіка, математика – це мислення. Я учням, дійсно, вони дуже часто кажуть, а навіщо мені це вчити, це мені в житті не пригодиться, де мені пригодяться ваші інтеграли похідні? Звичайно, можливо, і не пригодяться. Але розвиваючи, я вчу дітей, що навчання потрібно їм для свого саморозвитку. Коли людина багато читає, багато працює, багато займається, вона довше живе, вже доказано наукою. Бажання учнів вчитися дорівнює бажанню вчителя працювати додатково над собою. Усе ж клопітка робота приносить і вагомі здобутки. Під дією таланту Марини Йосипівни зросло не одне покоління школярів, які здобували призові місця на районних, обласних і всеукраїнських учнівських олімпіадах. У нас проста сільська школа. І такі учні навіть вже для нас є зірочками, ми їх підтримуємо, і це для них дуже велика заслуга. І потім вони досить гарно складають ЄЗНО, ті учні, що вчаться, вони дійсно гарно складають. Тобто не можна казати, що сільська школа не дає такі знання, як дає міська школа. Ми працюємо в цьому напрямку і підтримуємо їх, як тільки можемо. Випускники пані Марини ще довго пам'ятатимуть вчительку, яка навчила їх добре рахувати та вирішувати задачі. А головне, видозмінила суху математику на практичну і важливу науку. Марина Йосипівна дуже хороша вчителька. Ми її любимо за те, що вона може нас навчити багато чого. Наприклад, як виконуються рівняння і багато складних вправ. Марина Йосипівна дуже хороша вчителька, вона дуже все понятно об'ясняє, і можна хорошого навчитися. У скрині учительських досягнень пані Марини – участь у конкурсі «Вчитель року 2016», під час якого на обласному етапі посіла четверте місце. А ще розробка уроку, який презентували з колегинею та одержали друге місце по всій Україні. З Мариною Йосипівною взагалі ми дружимо вже давним-давно. Разом з нею брали участь у конкурсі видавництва «Шкільний світ», де зайняли призове місце. Кілька років тому назад давали з нею відкриті уроки. Взагалі дуже тісно з нею співпрацюємо. Крім цього, Марина Йосипівна протягом 10 років була головою методичного об'єднання математики в Хуському районі та проводила тренінги і практичні семінари для колег. Доброзичлива, комунікабельна, будь-який час до неї можна звернутися, вона допоможе прийти на допомогу. З учнями співпрацює, з нею легко працювати. Отриманий досвід спільно з руками, клопіткою праці, а також любов до дітей – це те, з чим вона приходить на свої уроки. І те, що забирає з собою додому. А поки батьки займаються своїми справами, вони можуть бути впевнені – знання їх дітей та любов до математики у надійних руках.